баталії щодо торгового комплексу «Проспект» у Чернівцях продовжуються. Аварійне відділення обласного онкодиспансеру вирішили не реконструювати. Його знесуть. У Чернівцях обговорювали загрози чуток і міфів. На годиннику 20.30. Мене звуть Марина Скінтей. Далі про події середи 25 листопада. Баталії щодо торгового комплексу «Проспект» продовжуються. Нині інвестори вимагали у забудовника виконання рішення міської ради, а саме демонтувати приватний МАФ з муніципальної території. Не обійшлося без криків та бійки. Олександр Докін розповість більше. О 10-й годині ранку до будівельного майданчика на проспекті Незалежності 131 з'їхалася техніка, аби демонтувати малу архітектурну форму. Кіоск обладнаний під офіс. Проте представники фірми «Чернівці Будінвест» почали заважати процесу. Тоді ініціативу у свої руки взяли інвестори торгового центру «Проспект». Все. Департамент з міської ради прийшли, попередили забудовника про те, що вони мають звільнити цю територію. Забудовник, замість того, щоб це зробити, він перекрив машинами, щоб перешкоджає виконанню цього наказу, і ще й привіз своїх співробітників, вводить їх в оману, обманює, що типа тут рейдери якісь прийшли і ще щось. Представники фірми-забудовника стали на заваді вантажному крану і усіма силами уповільнювали процес демонтажу МАФа. Коли люди хотіли зайти, їх не пускали. Тут наняті якісь люди є, якісь, крім робочих, ще якісь ходять спортсмени, які силовими методами інвесторів, простих людей відштовхують і не дають їм зайти на цю територію. Проте люди, котрі заважали демонтажу, переконували, що вони не застосовували силу до інвесторів, а навпаки, стояли на сторожі порядку. Там моя сестра, я не хочу, щоб її підняли, щоб вона впала, щоб, не дай Бог, що стало з нею. Проте міліція, котра теж була на місці події і склала з десяток протоколів, мала чимало запитань до представників фірми-забудовника. Будь ласка, підходьте до міліціонерів і давайте будемо давати пояснення. Які питання? Питання, чому ви заважаєте зняття цієї. Та конфліктної ситуації уникнути не вдалося. Люди, котрі заважали демонтувати кіоск офіс, застосували силу. Трьох чоловіків відвезли у відділ міліції. Тим часом працівники офісу фірми «Чернівці Будінвест» зачинилися всередині МАФа і відмовлялися вийти. Деякий час інвестори чекали, проте терпець у людей урвався. Люди в офісі категорично відмовилися покинути приміщення. Я не хочу вам представляти себе. Хто такі? Хто ви такі? Після того, як інвестори зняли двері, почали виносити усе приладдя з офісу, аби нічого не заважало демонтажу. Столи, картини, обігрівачі, стільці – все опинилося на вулиці і чекало вантажної машини. На думку юриста будівельної компанії, рішення міської ради щодо демонтажу цього кіоску офісу незаконне. Дана земельна ділянка належала нам на обставі договору оренди землі. Рішення міської ради цей договір скасовано, ми звернулися до суду, суд відмовив нам задоволенню позову, але рішення по суті ще чинності не набрало. Однак рішення суду, на котре посилалася юрист будівельної компанії, жодного відношення до демонтажу не має, розповідає Георгій Леонтій. Те рішення суду не має ніяке відношення до того, тому що є рішення сесії міської ради щодо вирішення питання про відмову на землю, і земля є міської ради. Суд один вони програли. Подробиці ситуації, яка склалася на проспекті Незалежності 131, спробував пояснити громадський активіст, котрий разом із інвесторами наполягав, аби якнайшвидше забрали кіоск. Вся ця земля відноситься до земель запасу міста і належить всій територіальній громаді міста Чернівці. Після цього питання щодо розміщення незаконного чи законного цього МАФу було винесено на спеціальну комісію, яка створена при міській раді. Ви вже бачили певні результати. Виявлено, що вона встановлена без відповідної документації дозвільно погоджувати і на землю, і на самого будівництва МАФу. За словами Андрія Олійника, було оформлено адміністративний протокол на представника компанії «Гіпербуд», адже їй належить будівля. МАФ вивезуть на територію комунального підприємства «Міськшеп», а повернуть його, коли компанія-забудовник виплатить усі штрафи. Цілком демонтувати офіс вдалося лише за 6 годин. Олександр Докін, Максим Димко, Чернівецький промінь.
Чергова аварія у Чернівцях. На розі вулиць Головної та Залзецького не розминулися дві автівки. Від удару одну з них відкинуло на узбіччя, де були припарковані автомобілі і стояли люди. Що було далі у сюжеті Ірини Шевчук? Їхав по головній вулиці. Тут переді мною з протилежної вулиці не пропустив мене водій другого автомобіля. І від удару мене викинуло просто на обочину. Уздовж вулиці були припарковані автомобілі і стояли люди, тому хлопцю довелося реагувати швидко. Іншого вибору не було. Треба було вирулювати на обочину, так як там стояли машини припарковані, люди в машинах були, біля машини дівчинка стояла. Я замітив, що на тротуарі нікого нема, тротуар широкий, можна вирулити. Водій іншого авто ж був небагатослівним, розповісти, як усе сталося, довго не наважувався. Я виїхав оттуда, і він летів сюди, і врізався мене, і все. Там був красний світ. Червоне чи зелене світло? Значення немає. Чоловіку все одно варто було пропустити автомобіль, котрий їхав по головній дорозі. Тому на нього склали адмінпротокол. На водія, який надав перевагу у русі, водію таксі складається протокол по статті 124. Аварії на розі вулиць Головної та Залозецького не рідкість, зазначає багатодітна матір, котра проживає поблизу. Я дуже довольна, рада, що хоч поклали тут ось світофор, бо тут часто втрачається. І хотілося б, щоб не було цього, звісно, бо жалко, і машини двіці, шофер зараз таксіст, тільки це ще гроші все стоїть. Чернівчан Олександр також проживає поблизу нинішнього місця ДТП, розповідає. Дійсно, з цієї вулиці виїжджати дуже важко, тому що вона під наклоном, особливо взимку. Це треба, щоб то виїхати, якщо то слизько, треба з розгоном. Але видимість обмежена. Напевно, щось би, якісь би знаки повинні бути дорожньої розмітки. Нині ж водію, котрий порушив правила дорожнього руху, доведеться сплатити штраф у розмірі 20 неоподаткованих мінімумів, або ж його позбавлять водійських прав. Ірина Шевчук, Микола Астафів, Чернівецький промінь. А вночі проти 25 листопада у Чернівцях сталися три аварії. Так на Винниченка перекинулося авто. Правоохоронці повідомляють, що водій «Альфа-Ромео» перевищив швидкість, проте зменшити її не зумів. Заклинило педаль газу. Чоловік не міг зупинити авто, внаслідок чого наїхав на бордюр. Автомобіль тричі перевернувся, аж поки не врізався в електроопору. Окрім цього, на вулиці Героїв Майдану водій на «Жигулях», втікаючи від поліції, в'їхав у кільце і перекинувся. А на виїзді зі Стороженця у напрямку села Панки «Мерседес Спрінтер» злетів у канаву. Чоловік швидкості не перевищував, аварія трапилася через погану дорогу. У поліції повідомляють, що внаслідок ДТП загиблих та травмованих немає. Аварійне відділення онколікарні, у якому з кінця 60-х років минулого століття буковинців діагностують на рак, вирішили не ремонтувати. Натомість його знесуть і поруч зведуть новий двоповерховий корпус, а одну з будівель стаціонарного відділення реконструюють. Що це змінить для пацієнтів та самих лікарів – дивимось. Наразі на трьох поверхах блоку реанімації та хіміотерапії тривають ремонтні роботи. Те, що будівля потребує реконструкції, видно по стінах, з яких сиплеться штукатурка. У 1968 році стаціонар будували з розрахунком на 120 ліжок. Тепер ж одночасно у ньому можуть перебувати 220 хворих. Палати у нас були великі, де розміщено було 6-8 пацієнтів. А так як пацієнти хіміотерапевтичного відділення – це особливі пацієнти, які потребують умов значно кращих, це будуть трьохмісні палати, це будуть бокси, це буде санітарна кімната. У будівлі планують замінити вікна та двері, електропроводку, систему водопостачання, облаштувати централізоване кондиціонування повітря. Замовником робіт є управління капітального будівництва ОДА. Я, як керівник цієї установи, ми тільки з проєктантами контролюємо якість роботи. Фінансує УКС, він є замовник, будівельник будує, і це гроші вони несуть. Ми, наша установа, це нічого не має до грошей, навіть ні одної гривні ми не маємо, то це все. На першому поверсі облаштують адміністративне приміщення, на другому – хіміотерапевтичне відділення, а на третьому розташують реанімацію з палатами інтенсивної терапії. Для важкохворих пацієнтів створять спеціальні умови. Ми повинні їх помістити в стерильні палати, щоб будь-яка інфекція не приєднався і не було фатального когось випадку. Допоки у стаціонарному корпусі триває реконструкція, 24 ліжка з хіміотерапевтичного відділення перенесли у радіологічне. Ми виділили 4 палати під пацієнтів хіміотерапевтичних, також є ординаторська, пост медичних сестер. І в зв'язку з тим трошечки було ущільнено, скажімо так, радіологічне відділення. Але на якість медичних послуг це не впливає, запевнили лікарі. Одночасно з реконструкцією старого в онкодиспансері почали будівництво нового корпусу. Ще у 2004 році будівлю відділення патоморфологічних досліджень запланували до знесення. Через просадку стін на стелі
з'явилися численні тріщини. Не дивно, якщо враховувати, що цей корпус звели ще у 1968 році. За минулих там буквально 20 років, то буквально у два рази у нас збільшився об'єм навантаження на цю лабораторію. Хоча штатний розклад не міняється, розумієте, а хворі прибувають постійно. У 2009-му фахівці виготовили проектну документацію на будівництво нового приміщення. Але той період грошей у держави не було, ми зверталися, але переходили з року в рік. Та у 2015-му гроші знайшлися. Їх на початку літа виділила облрада. Тендер на проведення робіт виграло управління капітального будівництва ОДА. А три тижні тому на цьому майданчику з'явилися працівники і техніка. Замість старої будівлі тут буде новий патоморфологічний корпус, на першому поверсі якого розташують підсобні та ритуальне приміщення. На другому поверсі буде вся лабораторія, тобто там будуть готувати препарати. І не лише. У цій будівлі нині проводять різні аналізи, які підтверджують або спростовують діагноз рак. Зокрема, пацієнтам, які готують до хірургічного втручання, проводять біопсію пухлини, аби з'ясувати, чи вона злоякісна. У нашому відділенні робиться за 15 хвилин проводиться дослідження, і ми зразу в телефонному режимі передаємо, що пухлина доброякісна, значить, вже розширення операції немає. Щороку в онкологічному диспансері лікується близько 5,5 тисяч пацієнтів. Ще 2,5 тисячі перебувають на денному стаціонарі. Нове приміщення відділення патоморфологічних досліджень дозволить удосконалити процес лікування, запевняють онкологи. Ми очікуємо, що в кращих умовах ми будемо давати більш якісну медичну допомогу і більшої кількості населення. Загальна вартість робіт в онкодиспансері становить 12 мільйонів гривень. Завершити будівництво та реконструкцію об'єктів планують до кінця наступного року. Павло Монахов, Роман Палатик, Чернівецький промінь. Далі у випуску. У Чернівцях обговорювали загрози чуток і міфів. Буковинські спортсмени відзначилися на чемпіонаті України з панкратіону. Та спершу огляд українських новин. Верховна Рада України прийняла закон про реформування державних і комунальних друкованих засобів масової інформації. За це рішення проголосували 260 народних депутатів, передає «Українська правда». Виступаючи у Верховній Раді, голова профільного комітету Вікторія Сюмар нагадала, що ПАРЄ ще у 2005 році закликала Україну розпочати роздержавлення друкованих засобів масової інформації, засновних органами державної влади та місцевого самоврядування. Закон визначає способи реформування друкованих засобів масової інформації та редакцій. Постачання російського газу та вугілля до України повністю призупинене. Вугілля перестали постачати як помсту за знеструмлений окупований Росією Крим, а газ, бо закінчилися об'єми, за які Київ платив наперед авансом. Офіційно підтвердження розпорядження призупинки постачання вугілля до України не оприлюднювали. Лише звучали словесні погрози. Проте російській митниці дали негласну вказівку блокувати на кордоні потяги. Про це пише Комерсант із посиланням на кілька обізнаних із ситуацією джерел. Водночас у російській залізниці запевнили, що обмежень у постачанні немає. У Кембриджському університеті Великобританія в програмі додаткових безкоштовних курсів російську мову замінили на українську. За інформацією кафедри славістики університету, крім основної програми, що передбачає вивчення української та російської мов на платній основі бакалаврат, додаткові безкоштовні курси пропонують розширене вивчення української замість російської, як було раніше. Викладання української на різних рівнях складності почалося зі стартом осіннього триместру. Програма україністики пропонує студентам Кембриджа безкоштовно оволодіти українською мовою на трьох рівнях – початковому, середньому і вищому. Жертвою чуток ставав кожен. Проте, коли вони з побутових проблем стають джерелом соціальних конфліктів, необхідний комплексний механізм боротьби з ними. Аби обговорити це, до нашого міста завітала українська миротворча школа. Уже з нового року в обмінниках долар коштуватиме більше 50 гривень. Під час сьомої хвилі мобілізації чоловікам заборонять виїзд за кордон, а влада приховує всю найважливішу інформацію внутрішньої безпеки країни. Ці та інші чутки ширяться країною вже не перший місяць. Нам вруть. Тобто повна недовіра до влади і до всіх, хто продюсує інформацію. Це страх і стрес через те, що там відбувалося. Ну і далі вже в залежності від власної десь фантазії. Ми звикли до чуток у побуті, проте часто непідтверджена інформація стає приводом для більш серйозних конфліктів, зазначають експерти. Чутки, на жаль, стають дуже серйозним інструментом для досягнення певних політичних або навіть безпекових питань.
Самі політики під час партійної боротьби нерідко використовують чутки, аби досягти ціль. І від цього не сховатися, запевняє координатор проєктів Української миротворчої школи Анна Шелест. Ви можете закритися від будь-якої інформації, перестати читати Фейсбук, вимкнути всі телеканали, але від чуток ви нікуди не подінетесь, тому що це як грип. Це вірус грипа. Він все рівно він буде розповсюджуватись. А люди, які проживають на прикордонні, як то чернівчани, ще більше піддаються впливу. В прикордонні завжди звикли якби чути, а що там? Ну, тобто, це інформація не тільки своя, а ще й яка приходить з кордону. А по-друге, це відчуття певної зони ризику, як завжди прикордоння. Психологи запевняють, окрім цілеспрямованих чуток, іноді люди таким чином заповнюють непідтвердженою інформацією те, на що немає офіційних і гарантованих даних. Усі чутки є емоційно зарядженими. У них страх або надії на щось, а також амбіції цієї людини, котра розповідає їх. Утвердитися. Ну, тобто, я почув, я передав. Я перший це почув і швиденько-швиденько передати цю інформацію, тобто певний такий авторитет в певному колі. Дізнаватися інформацію лише з перевіреного і надійного джерела, а відомості перевіряти за принципом, кому це може бути вигідно. Саме це радять експерти в боротьбі з чутками. І ніколи не піддаватись страху і паніці. Юлія Задорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь. Черговий тріумф наших панкратіоністів. Цього разу чернівецькі спортсмени відзначилися на найсерйозніших в цьому році всеукраїнських змаганнях. Честь Буковини захищали 37 представників. Із переможцями спілкувалася Люба Мочалова. Підсумок року для буковинських спортсменів вдалий. З чемпіонату України з панкратіону, що відбувся у столиці, повернулися з оберемком медалей. У змаганнях брали участь 37 буковинських спортсменів із дорослої збірної та 30 з юнацької. Ми входимо вже на протязі 5 років підряд, входимо в трійку кращих команд України. В цей раз, як і на попередньому Кубку України півроку назад, ми здобули перше командне місце в розділі Tradition. Майже в кожній категорії наші юнаки та дівчата здобули кращі місця. Особливо хочеться відзначити це Андрія Бордонюка, який здобув і став абсолютним чемпіоном, здобув 3 золота в категорії 100 кілограм. Це дівчата, наші чемпіонки світу, Лучич, Флора, Анна Бажинар. Всі знають, і Юрій Черкалюк здобув перше місце, Роман Скидан. Кирил Морару на змаганнях виборов 2 перші місця з греплінгу. У панкратіоні важливо поєднувати серйозну психологічну загартованість, наполегливі тренування та здоровий спосіб життя, каже чемпіон. Тренуюся кожен день, наприклад, вівторок, четверг, суботу у мене тренування на панкратіону, а в понеділок, середа, п'ятниця там на більш на фізичне. Харчування, ну не їм там всякого такого чіпсів там і так далі. І слідкую за вагою, тому що кожне змагання – це має бути своя вагова категорія. Флора Лучич привезла з чемпіонату України 2 золоті медалі у розділі Tradition та Full Contact і 1 срібну. Дівчина каже, панкратіон допоміг їй стати більш впевненою у собі. І вона не вважає цей вид спорту лише чоловічим. У ньому вона знайшла себе, а перемагати їй допомагають відповідні настанови тренера. Який би суперник не виходив, може бути сильніший від тебе, ти це можеш розуміти. І психологічно ти можеш вже здатися. Але коли біля тебе є твій тренер, він тебе так налаштовує, що ти виходиш просто того суперника, унічтожаєш і йому нічого не допомагає. Щодо перспектив, уже за тиждень Анна Бажинар, Юрій Черкалюк та Олександр Ковтун поїдуть на Кубок світу в Будапешт, після чого 19 та 20 грудня відбудеться чемпіонат області з панкратіону, в якому братимуть участь більше 200 спортсменів. Люба Мочалова, Роман Пилатик, Чернівецький промінь. А далі інші новини спорту в огляді наших журналістів. Київське «Динамо» у матчі 5-го туру групового етапу футбольної ліги чемпіонів з рахунком 2-0 обіграло на виїзді португальський «Порту» і зробило серйозну заявку на вихід у плей-офф. На 35-й хвилині матчу гравець «Порту» порушив правила у власному штрафному майданчику проти Сергія Рибалки. Пенальті реалізував Андрій Ярмоленко. У другому таймі у воротах португальської команди розписався Дерліз Гонсалес. Для виходу у плей-офф підопічним Сергія Реброва необхідно обігрувати у рідних стінах аутсайдера групи із ізраїльську команду Маккабі Тель-Авів. Дзюдоїст з глибокої Чернівецької області Ілля Гушулей здобув бронзову нагороду на чемпіонаті України серед спортсменів до 17 років, який відбувся у Луцьку. Буковинець виступає у ваговій категорії понад 90 кілограмів. Тренує нашого земляка представник товариства «Колос» Василь Григорович.
Буковинський шахіст Георгій Мінтенко бере участь у міжнародних змаганнях, які відбуваються в угорському місті Харкань. Наш земляк, який представляє Угорщину, після 6 турів набрав 4,5 очка. У 6 турі Георгію протидіяв угорський шахіст Матіаш Грюнвальд. Буковинець здобув перемогу. Зараз Георгій Мінтенко посідає 6 місце. У п'ятірку кращих входять представники Угорщини та Словаччини. Поки це всі новини, зараз коротко про найголовніше. Баталії щодо торгового комплексу «Проспект» у Чернівцях продовжуються. Аварійне відділення обласного онкодиспансеру вирішили не реконструювати, його знесуть. У Чернівцях обговорювали загрози чуток і міфів. Залишайтесь з Чернівецьким променем, далі програма «Чернівці сьогодні», тож побачимось.